Ukraine. Вітаємо, мама Тереза і Діва Марія у фіналі Євробачення. А рекорд в історії втримано. Єдина країна, що завжди у фіналі, це Україна. Дякуємо, Альона Альона і Джері Хейл. Чекаємо на виступ 11 травня та вболіваємо. Під час свого виступу з піснею «Тереза Марія» наші представниці захопили публіку вражаючою постановкою від всесвітньо відомої української режисерки Тані Муїньо, в якій кожен віднайшов свій символізм. Зокрема, на головній сцені потужні голоси зірок доповнювала анімація і спецефекти. Також доволі промовистими були костюми учасниць цьогорічного Євробачення. Кожній з них були присутні елементи обладунків, які стали однією з роздзинок блискучого виступу. Раніше дівчата пояснювали в інтерв'ю Billboard, що пісня та виступ перш за все зображує війну та боротьбу з ворогом. Ймовірно, саме тому на кадрах другої репетиції можна помітити фосфорні бомби на екранах, які ніби падають на українців, яких своєю чергою зобразила Джері Хейл, вибираючись на гору. Ми вам дуже дякуємо, що ви коментуєте наші образи, ви коментуєте наш виступ. Для нас ваш фідбек – це неймовірно важливо, тому що ми всюди на інтерв'ю кажемо, що українці стоять за нашими спинами. Це прям суперсила. А от Польща не потрапила до фіналу. Не хочу нічого поганого казати, але те розсипане і зіпсоване українське зерно на очах. Кажуть, що з зерном гратися не можна, бо потім будеш гірко плакати. Співачка Руслана теж уважно стежила за перебігом подій у першому півфіналі. Зараз почуємо її коментарі, а я лише зазначу, що букмекери вносять корективи у свої прогнози і підвищують ставки на перемогу представника Хорватії Бейбі Лазаня із його розривним треком «Рім Тім Тагідім». Якщо ще сьогодні зранку аналітики пророкували епатажному виконавцю перемогу в гранд-фіналі з коефіцієнтом 29%, то зараз ця цифра виросла до 35%. Відрив із другим місцем також доволі значний. Срібло букмекери пророкують Швейцарії, яку цього року представляє співак Немо з піснею «The Code», і ставлять на це 15%. Закриває трійку лідерів Італія, якій букмекери віддають 10%. Таким чином, ймовірним бронзовим призером Євробачення 24, за версією аналітиків, може стати Ангеліна Манго з композицією «La Nuit», що означає «ніч». А от на четвертій сходинці розмістилася Україна. На перемогу виконавець Альона Альона та Джері Хейл з їхнім хітом «Тереза Марія» ставлять 8%. Утім, варто врахувати, що після оголошення результатів першого півфіналу букмекерська табличка може зазнати суттєвих змін. Україна! У! Дякуємо! Я хочу привітати наших дівчат з ефектним і потужним виступом на Євробаченні. Всі ми слідкуємо зараз цими днями і будемо слідкувати, звичайно. А от тут наша перемога. На цьому екрані я вам вивела кадри Стамбула. І було це рівно 20 років тому. Емоції, які ми тоді переживали, от цими днями, вони не забуваються. Не забувається і все це назавжди. Я думаю, всі, хто зараз пригадують ті дні, особливо 15 травня, саме День перемоги, мабуть, у вас у всіх щось всередині відбувається. Я знала тоді вже, що 20 років мені, що всі ці 20 років мені доведеться доказувати всім і перш за все собі, що ця перемога була не випадковою. Доводилося проходити через різне, через все. Всі виклики, які кидала доля, ми проходили. З друзями, з командою я намагалася зберегти всіх людей, які тоді зробили цю перемогу. І всі друзі найближчі друзями залишилися. І для мене це моя власна перемога. Ми залишилися собою, ми не зрадили собі, я в музиці залишилася. Я залишилась вірно своєму стилю. І от скоро, 24 травня, вийде результат того,
що я зробила за 20 років. Дійсно результат. Тому що я себе присвятила вивчанню і заглибленню в українській ініціації. Не бійтесь цього слова і не трактуйте його, бо наша сила – це ті випробування, через які ми проходили століттями. Мені захотілося дізнатися глибше, не просто від Олеся Саніна, а дійсно глибше, що таке характерники. Спробувати відтворити цей образ на собі. Що таке бойовий гопак, не тільки у виконанні Валерія, легендарного Валерія Гатило, який знімався у кліпі «Дикі танці» і реально показав з своїм партнером, показав двобій, як це виглядало насправді у бойовому гопаку. Все це я спробувала на собі. І я спробувала продовжити ідею ритмів, так як це було у «Диких танцях», тільки там це були величезні бубни. Якщо ви пригадуєте в кліпі і бубни, з якими ми виходили на сцену, зараз я спробувала створити залізний ритм, коли довкола мене і на мені виключно метал. І це не бутафорія. Друзі, от в чому суть. Це не бутафорія, це не попса, це не підстава, це не ілюзія, це не графіка. Це реально, коли ти береш і цими м'язами витискаєш удар, вкладаючи в нього всю душу, все серце, розуміючи, що твій альбом, мій новий альбом, називається «Дике серце». І це не просто продовження історії диких танців. Це насправді просто присвята людському серцю, здатне відчувати все. І я чекаю. Чекаю 15 травня, щоб з вами поділитися. Ні, насправді спочатку я чекаю фінал. Тому що, як і всі ми, я вболіваю за Україну. Дійсно вболіваю. 15 травня я хочу поділитися з всіма вами всіма секретами, які ми ще до цього часу не виклали і не розповіли про дикі танці. Дикі танці мають свої секрети. А 24 травня і до 24 травня, до дня прем'єри, я буду багато розповідати, викладати ролики і намагатися вас зацікавити, щоб ви послухали пісню, нову пісню, вона називається «Буйна», і подивилися відео, яке називається «Буйна». І вийде одразу збірка двома мовами – україномовна і англомовна. Тобто інтернаціональна версія, де ми назвали інтернаціональну версію R&B, тобто всі, хто вболівали за Руслана, всі, хто вболівали за Україну, всі, хто 20 років тримали Wild Dances в топі, зможуть побачити нашу нову ідею. І вона буде називатися Iron Beat – залізний ритм. 24 травня. Готуємося в день мого народження. А поки – доброї ночі, Україна! Слава Україні!